Друзі, привіт! Мене звуть Віта Базюк, я кризовий психолог, а також коуч. Хочу поговорити з вами про фази кризи, про перебіг кризи, як це зазвичай відбувається. Таким чином ви краще зрозумієте механізм, якщо ви потребуєте допомоги, консультації, контакта під відео. Отож, розпочнемо. Перша фаза – фаза шоку. У фазі шоку спочатку йде оцепеніння. Збій когнітивної системи, важко думати, збій емоційної системи. Важко зрозуміти, що ти зараз відчуваєш, важко проявляти емоції. А друга фаза – фаза реагування. Тут може бути багато агресії, злості, дуже багато слів, звинувачень. Хоче поділитись болем, хоче звільнитись від того, що її переповнює і її мучить, розділивши свій біль. Третя фаза – фаза обробки. Витягання того, що сталося, осмислення, реконструкція подій, тобто спомини і складання вже в певну, скажімо так, історію, в певну хронологію подій. Якщо в цій фазі ви працюєте з психологом чи з арт-терапевтом, то це дуже добре, тому що перед цим вас спеціаліст повинен укріпити. Укріпити ваше «я», аби ви були готові до зіткнення з тією історією, яка трапилась. Зазвичай фаза реагування не повинна бути раніше, ніж 6 місяців після критичної ситуації. Можливо, трошки раніше, але якщо бачить спеціаліст по вас, що ви готові обговорити це вже з позиції спостереження, об'єктивності, готовності взяти якісь висновки, зробити і піти вперед. Тобто оця третя фаза лише за готовності вас, вашого стану, крепкого вашого «я». В будь-якому разі, якщо ви на третій стадії, вас мають запитати, як ви прожили, як ви сприйняли, що допомогло вам справитись із кризовою ситуацією. І, звісно, все це проживання залежить від того, чи є у вас досвід проживання подібних травм, чи взагалі стійкість. Вже перед тим, як працювати з вами в третій фазі, потрібно буде створити ресурси, які вас наповнюють, знати, на що ви можете спертися, ваші опори, дати відновлення і можливість спостерігати. Четверта, остання фаза, фаза перегляду, це коли ви вже як спостерігач, без такого вже прям болю, а більше як з сторони досвіду, можете проаналізувати ситуацію, яка сталася, подивитись на кризу як на ресурс, подивитись, що воно вам дало, те, що сталося, як можна по-іншому жити далі. Четверта фаза – це вже коли ви готові бачити те, що сталося в загальній картині свого життя. Тобто цьому травматичному досвіду є місце у ланцюжку вашого життя. Тобто ви його не забуваєте, те, що сталося. Ви приймаєте його в тому, що це історія вашого життя, воно теж є серед гарних споменів, і вже спираєтесь більше на аналіз того, що сталося, на якісь, скажімо так, і досвід, і моральні висновки, що ви можете з цього взяти, чому так сталося, і чим це може вам допомогти і послужити на майбутнє, яким уроком, яким чином це вас укріпило і покращило. Можливо, це буде для вас духовний урок, можливо, якась місія, можливо, якийсь виклик, можливо, це надихне вас взагалі на те, що ви почнете таким чином допомагати іншим. Тобто, в будь-якому разі, на четвертій фазі, фазі перегляду, ви можете сказати так, це зі мною сталося, і так я це прожив, прожила. І так я готовий, готова рухатись далі. І тоді ви вже аналізуєте сьогодення і плануєте майбутнє, тоді вам точно до мене як коуча. В будь-якому разі, чи ви в кризовій ситуації, чи ви хочете планувати, аналізувати, звертайтесь до мене, контакти під відео. З вами була Віта Базюк. Сподіваюсь, була корисна вам інформація, яка наближає вас до кращого розуміння себе і знайомить із психологією більш обширно. До зустрічі!